Вітаю, друзі! Сьогодні будемо робити салат з переросших огірків. Для цього нам потрібні огірки, такі в мене вони вродили на городі, я їх 4 дні не збирала з особливих причин. Нам потрібні огірки, також цибуля. Для цього нам потрібно огірки помити, відрізати від них хвостика та де крепилася квітка. Нарізаємо їх кільцями чи напівкільцями, як вам зручно. Якщо у вас є кухонна машина, скористайтесь нею, тому що буде це швидше і у вас буде більше вільного часу. Також треба нам напівкільцями нарізати цибулю. Всі пропорції я скажу в кінці відео. Дивіться, потім в ємкості ми все з'єднуємо. Цибулю я хочу сказати, що я покрошила на кухонній машині, тому що так швидше. Якщо ви вдома є кухонна машина, обов'язково користуйтесь, тому що це економить ваш час. Також додаємо сюди ми зонтики та окріп, зонтики окріпу, їх ріжемо крупно, додаємо, які у вас є зелені вдома. Крім цього, додаємо сюди цукор. Всі пропорції будуть в кінці відео. Додаємо сіль, в мене така крупна сіль. Додаємо оцет. Додаємо олію. Рафіновано, бажано без запаху. Також додаємо спеції. В мене це були спеції, суміш перців. Додаємо ще перцю. Крім цього, копченої паприки я трохи додала. Також все це треба нам потім вимішати. Можете вимішувати ложкою або руками у рукавичках, як це зробила я. І все це ми залишаємо на 2 години. Но в мене воно стояло ніч у холодильнику, маринувалося. Запах просто супер. Спеції додавайте, які вам подобаються. Все залишаємо на 2 години. Дивіться, скільки вийшло багато соку з цього всього. Його треба злити, цей сік, і нагріти. Тим часом, поки у нас гріється наш розсіл, ми утрамбовуємо в стерилізовані банки наші огірки з цибулею, щільно їх утрамбовуємо. Банки стерилізували я в мікрохвильовій печі. Заливаємо наші огірки розсолом, який вже прокипів 5 хвилин, і будемо стерилізувати дані банки. Стерилізуємо, ставимо на дно каструлю і доливаємо води по цей поясочок. Стерилізуємо 30 хвилин, і потім будемо їх закатувати. Закатуємо та укутуємо теплою ковдрою. Вибачте, цей процес не засняла, тому що маленька дитина була під рукою.